До Заозецької громади велосипедом з Норвегії приїхав голова громади Сокндаль Йонас Андерсен Саєт. Чоловік виїхав з Норвегії 11 днів тому та приїхав понад 1800 кілометрів. Під час поїздки Йонас Андерсен Саєт зібрав понад 500 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Власне, весь цей проект спонтанний. Ідея виникла буквально за тиждень до того, як я сів на велосипед. Я розмовляв з українцем, який живе в Сокндалі і дуже добре знає Андрія Ногу. Ми поговорили з Андрієм і вирішили, що це гарна ідея. Тож я вирушив у цю подорож, і реакція громади як тут, так і в Норвегії була приголомшливою. Зустріли голову Сокндальської громади на кордоні з Львівською областю у селі Підберістці. Зараз наші громади домовилися про співпрацю в різних сферах. Я, як голова громади, хочу зробити свій безпосередній внесок. Тож цей шлях і є символічним актом солідарності і способом зібрати гроші для українських героїв, які борються за демократію і свободу. Шлях, яким рухається молодь України. Про співпрацю між двома громадами домовились рік тому, коли голова Залозецької громади Андрій Нога був у Норвегії. В першу чергу ми хочемо працювати зараз на допомогу Збройним силам України. Це дуже велике для нас, тому що наша громада фінансово, на жаль, є слабкою, і кожна допомога любої країни, вона є для нас вагомою. Це перше по напрямку, з якого ми хочемо працювати. Також однією з цілей поїздки в Україну Йонаса Андерсена Саєда є передача авто для військових. Автомобіль купив Норвезький фонд автомобілів для України. Йонас Андерсен Саєд та Андрій Нога повезуть авто на запорізький напрямок. Цю машину подарувала місцева організація, яка є в моїй громаді. Від початку повномасштабної російської агресії вона вже пожертвувала понад 60 автомобілів для України. Тетяна Панченко, Андрій Міцу, Суспільне новини, Тернопільщина.